Так, шостий ряд я положив, но в кінці я роздуплився, що чуть-чуть переборщив. І ці кирпичі не брав, одна, друга була. Тому що тут треба котел ставити, так? Без котла я далі мурувати не буду. Котел я зробив, показав, ну зараз я з трубами виставляюся. І тут я розібрав 3 кирпичинки. І тут вирізав кусочок. Тут шов був якраз, і тут кусочок ось вирізав. Для труби входної. Подача називається. По ідеї, наскільки я так прикинув, я хочу, щоб був вход тут, знизу, з полу цього типу. Так, щоб він піднімався постепенно і там на 2 ряда вище. І сюди, щоб зайшов котел. Так, потім нагрівається терепири і буде виходити в ці точки вище. Так. І буде йти труба тут з поворотиком внутрі в колодязі цьому. Ідемо. Чуть піднімається постепенно і в цьому углу буде виходити. Таку трубу я поставлю. Труба хороша, вона недовго була в отопленні в нашому. Так. По ідеї робиться, я бачив, як це робиться, то десь напротив котла. Допустим, тут виход зразу і вход десь тут повинен був бути, по ідеї. Но котел посередині кімнати виходить, тобто, якби не хочу я, щоб були труби тут збоку. Щось я не хочу. Я вирішив їх пустити в колодязях. Один знизу, другий під верхом. І я думаю, так буде нормально. Так. Що там ще? Ну і ще пару рядів підкинув перестінка. Теж кладу, там лесенка остається. Так. Так, 6 рядів поки є. Перше виставляю котел. Все, він вже доварив, затягнув хату. Около 20 кг десь так примерно важить. Виставляю котел, труби ці всі приварюю, по місту приварюю, піднімаю, перевертаю, приварюю, обварюю, провіряю, так. А потім аж можна красити. По ідеї так. Все, тоді їдемо далі.